Говорить стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні до Всеукраїнського дня бібліотек у нас в студії завідуюча дитячої бібліотеки філії номер 4 Стрийської центральної міської бібліотечної системи Наталія Хома. Вашій увазі радіожурнал «Цей дивосвіт. Бібліотека», присвячений 55-річчю відкриття дитячої бібліотеки філії номер 4. Відцвітають айстри і жоржини, наступає хризантемний час, кетьогом червоним горобини День бібліотек вітає вас. Всеукраїнський день бібліотек, що традиційно відзначають в Україні у вересні, свідчить про глибоку повагу народу до культури, освіти, духовних надбань і, безперечно, про визнання тієї великої ролі, яку відіграє в державі така поважна інституція, як бібліотека. Бібліотека завжди була збирачем, хранителем і дослідником творів друку, вічних пам'яток писемності, а її служителі – вірними зберігачами і популяризаторами духовної спадщини поколінь. Є дати і події в історії кожної установи, які сміливо можна назвати визначними. Ювілей – добра нагода, щоб підвести підсумки минулого, дати оцінку сьогодення і поринути в майбутнє. Свій 55-літній ювілей відзначає дитяча бібліотека філія номер 4 Стрийської міської централізованої бібліотечної системи, яка знаходиться по вулиці Грабовецькій, 21А. Історія бібліотеки починається з 1962 року. Спочатку бібліотека займала дві невеликі кімнати в житловому будинку номер 21. Першою завідуючою була Раїса Іванова. З 1984 по 2002 рік бібліотекою завідувала Марія Тучак. З жовтня ж цього року дитячу книгозбірню очолила шпіцер Марія Михайлівна. Сьогодні Марія Михайлівна працює бібліотекарем читального залу та присвятила бібліотечній ниві 50 років свого життя. Найкращі роки своєї праці провели в бібліотеці наші колеги Уляна Ланкевич, Тетяна Сушкова, Мар'яна Лукач, Валентина Стасишина, Галина Лико. На очах цих людей виросло не одне покоління читачів, що і сьогодні з теплотою і вдячністю згадують своїх наставників, які прищепили любов до книги. А є колега, бібліотекар абонементу Людмила Павлівна Смірнова, якої, на жаль, сьогодні з нами немає. «Гарна бібліотека є книжковим відображенням Всесвіту», говорив відомий бібліотекознавець Рубакін. Тож слід пам'ятати, що відкриваючи перед дитиною двері бібліотеки, ми ніби даруємо Всесвіт. Але відкрити двері мало. Треба працювати, щоб за допомогою книги сприяти духовному зростанню, формувати почуття патріотизму, впливати на розвиток естетичних і художніх смаків. Присвята бібліотекарям. Нас усі уявляють мудрими, нас усі уявляють скромними, в окулярах на ніс насунутих,
книговидачею заклопотаними. Але ми не лише розумниці, не сухі і безликі книжниці. Ми – хранительки вічної мудрості і невдячної справи подвижниці. Ми – чарівні своєю привітністю і людей любим більше, ніж літери. Наші душі наповнені ніжністю. В інформації морі ми – лідери. Ми веселі і жарти цінуємо, і на моду увагу звертаємо, ми співаємо і танцюємо, і, повірте, ціну собі знаємо. А крім того, перемо і миємо, варимо, шкваримо і гаптуємо, вишиваємо, в'яжемо, шиємо і сімейний бюджет рятуємо. Ми удачу на гроші не міряємо, всі життєві пізнавши істини, ми у краще майбутнє віримо, залишаючись оптимістами. Наші книгозбірні працюють відділи абонементу, який обслуговує дошкільників, учнів перших, четвертих та п'ятих-дев'ятих класів. Керує відділом абонементу бібліотекар Наталія Мар'янівна Проць. В читальному залі працює вже другий рік поспіль інтернет-центр «Флешка» з безкоштовним доступом до мережі інтернету та вайфаєм. Тут мешканці нашого мікрорайону дізнаються про останні інформаційні новини. Батьки реєструють своїх малят в дошкільні установи, учні читають твори за шкільною програмою, а майбутні абітурієнти обирають навчальні заклади та реєструється на зовнішнє незалежне оцінювання. Робота інтернет-центру збільшила кількість читачів у бібліотеці та підняла роботу на більш високий рівень. Дитяча бібліотека не лише обслуговує користувачів, надає довідки та інформацію з будь-якої галузі знань, а є і центром відпочинку та плідної праці колективу. Протягом року для читачів різних вікових груп ми проводимо тематичні заходи, літературні мандрівки, екскурсії, квести, вікторини, диспути. Щороку для користувачів проводимо акції «Подаруй бібліотеці книгу», «Вітаміни читання». Також на відділі абонементу працює букросинг. Це обмін книгами читачів з домашньої бібліотеки. Букросинг називається «Світ мандруючих книг». Найбільше наша книгозбірня пишається своїми читачами, а їх ми нараховуємо протягом року 1800 читачів. Бібліотека – це плідна праця колективу з навчальними установами нашого міста. Це співпраця з середніми школами номер 9, 8, 6, 5, 4, гімназією імені Андрея Шептицького та станцією юних натуралістів. У нашій бібліотеці відбуваються зустрічі з письменниками Стрия. Тут побували Віктор Романюк, Леся Павлів, Дарія Припін, Михайло Олійник. Також відвідували нашу бібліотеку на урочистостях вчителі, медики, депутати, меценати та просто цікаві постаті нашого міста. Діток в сім'ї приносять лелеки, і як тільки вони підростуть, до дитячої бібліотеки, як до друга найкращого йдуть. Навіть ті, хто не вміють читати, тут гортають книжок сторінки – книга й лялька, веселі спектаклі, їх відвідують всі залюбки. І у казку, поринувши разом, відкриваючи дивні стежки, малюки розуміють відразу, дім цей рідний для них назавжди. А коли до обкладинки вперше, як до квітки торкнеться рука, над малюнком казковим завмерши розквітає душа малюка. І ніколи вже більше не зможе обійтись він без книги в житті. Дім, де книги живуть, допоможе не лишитись йому самоті. З кожним роком
Книжкове царство дитячої бібліотеки філії номер 4 по вулиці Грабовецькій стає привабливішим. Завдяки фінансовій підтримці та співпраці міської влади, депутатського корпусу, меценатів, наша бібліотека оновилася. Так, за останні 5 років було зроблено капітальний ремонт даху приміщення бібліотеки, встановлено нові пластикові вікна, грати, зроблений ремонт коридору та косметичний ремонт читального залу. Користувачі із задоволенням приходять до книгозбірні, та не тільки через наявність комп'ютерів чи оновлений дизайн, а й просто за спілкуванням та порадою. Одвічний шелест книги сторінок і потяг до премудрості і слова. Він, мов води, джерельний ковток, до себе кличе знов і знову. Шановні колеги, прийміть найщиріші вітання з нагоди Всеукраїнського дня бібліотек. Дитяча бібліотека філія номер 4 вітає вас з професійним святом, бажає вам творчої наснаги, міцного здоров'я, натхнення, радості, добра, нових успіхів та звершень у вашій благородній справі. Дякую за увагу. Нагадаю, що в ефірі «Стрий». І сьогодні до Всеукраїнського дня бібліотек ви слухали радіожурнал «Цей дивосвіт. Бібліотека», присвячений як Всеукраїнському дню бібліотек, так і 55-річчю відкриття дитячої бібліотеки філії номер 4 Стрийської центральної міської бібліотечної системи. Перед мікрофоном була завідуюча дитячої бібліотеки філії номер 4 Наталія Хома. А ми продовжуємо нашу радіопередачу. І у нас в гостях ще одні ювіляри. Стрийській центральній міській дитячій бібліотеці імені Василя Стефаника 70. З цієї нагоди ми запросили до нас в гості заступника директора Стрийської міської центральної бібліотечної системи по роботі з дітьми Людмилу Гаврушенко. Пані Людмило, ми раді вітати вас у міській студії радіомовлення «Голос Стрия» і від імені всіх наших радіослухачів привітати з подвійним святом і Всеукраїнським днем бібліотек, і з 70-річчям бібліотеки, якій ви віддали стільки років свого життя. І ніхто краще, як вас, не знає цю бібліотеку, тому що вона починалася фактично з вас. Починалася ще в 1947 році, коли всього 2 бібліотечних працівників було на початку роботи бібліотеки, а фонди складали всього-навсього якихось 2000 примірників. Але, будь ласка, трошки детальніше про історію бібліотеки. Отож, як все починалося? Доброго дня всім нашим слухачам, а це наші користувачі або читачі в минулому. І я хочу дійсно підтвердити, що згідно архівних документів у нас бібліотека була відкрита в 1947 році і підпорядкувала Садівно-районному відділу культури. 2 працівники дійсно було, до 2000 примірників книг було. Бібліотека була просто дитяча міська бібліотека. А в 1961 році, з нагоди 90-річчя від дня народження галицького письменника-новеліста Василя Стефаника, бібліотеці було присвоєно його ім'я. І відтоді вона вже називається «Центральна дитяча бібліотека імені Василя Стефаника». В 1981 році наш шановний художник, поет, перекладач Мирон Нестерчук зробив нам екслібріс, і ми маємо іменний бібліотечний екслібріс. А бюст нам подарував дуже відома, заслужена людина, діяч мистецтва Еммануїл Місько. І це був такий період, коли бібліотека в той час тільки якби організовувалася. Але завірувала життя бібліотечне біль всього від 1999 року. А чому саме ця дата? А тому що бібліотека вже була, яка знаходилась в той час по вулиці, тепер це Шевченка 36, вона вже була замала. По-друге, вона була у нас завжди мокра і грибкова, скільки б ми ремонту не робили, тому що приміщення це було без фундаменту. За це зауважила наша влада міська.
і за сприянням голови міста нашого Романа Шумов'ята дуже нелегко йому це вдавалося, бо воно не було в підпорядкуванні міста, а було відомчим і було у Львові. Але пан Роман Шумов'ят виборов для нас, для діточок нашого міста. І ми поселилися в двохповерхове, просторе, гарне приміщення. У нас обладнані були на той час дуже прекрасні зали відділу дошкільників і учнів перших-четвертих класів, відділу учнів 5-9 класів з читальним залом, всього-навсього. Але йде життя, вирує, йдемо в ногу сьогоденням, і у нас з'явилися комп'ютери, а тобто інтернет-центр. Інтернет-центр дуже приваблює теж читача своїми і справжніми і скорішими актуальними інформаціями. І більш того, ідучи з ногу життя, у нас було недавно відкрите ще і мультимедійний центр «Долонько добра» для дітей неповносправних. Але до нас долучилися ще і діти все одно різних шкіл. І тут вони знаходять між собою друзів. І все це завдяки і сприянню влади, і обов'язково хотілося б підкреслити велику-велику вдячність нашим соціальним партнерам, до котрих би тільки я не зверталася, не було якоїсь такої думки, ну добре, подумаємо, ну добре, щось це. Ні, зразу відгукувались і допомагали нам. І тому наша бібліотека тепер дійсно сучасна. Сучасна з тим, що не тільки інтернет-центр і мультимедійний центр, а ми ще працюємо за програмами, за проектами. У нас діє клуб літературно-мистецькі зустрічі вже з 2003 року. І різноманітні зустрічі з самими видатними цікавими людьми у нас відбуваються. У нас діє гурток краєзнавчий «Славне Підгір'я», де діти пізнають свій рідний край. Власне, це дуже цікава форма роботи з дітьми. І клуб «Муза», і гурток «Славне Підгір'я», вони надають можливості запрошувати до вас різних цікавих людей. Відбуваються живі зустрічі. Трошки про це. Так, дійсно, це живі зустрічі. Тобто ми запрошуємо на ці зустрічі таких людей, які би діти, по-перше, саме хотіли почути, побачити і відчути, і взяти від них якусь тих зустрічей користь. Перш за все, це такі зустрічі, як у нас відбулися з групою наших вишивальниць на чолі з панією Камінською. Були дуже цікаві їхні поробки, роботи, і діти, зацікавившись, потім навіть молодь поступала до них, до їхньої групи. Були у нас цікаві зустрічі з музикантами, поетами, письменниками, з громадськими діячами, з афганцями, з атовцями і багато іншими цікавими людьми, які дуже потрібні для наших дітей, для їхнього розвитку знань і уваги, і поваги до цих людей. Дякую. Ну що ж, ви згадали про сучасне обладнання бібліотеки, про те, що діє дуже багато різних, власне, таких цікавих форм роботи. Скажімо, зали, зони, зона дитинства, галявина розваг, фан-зона для вас ерудити, куточок, лавочка, читалочка, куточок читацьких навіть фантазій, бібліотека «Дерево бажань». Є консультативний еко-куток «Збережи довкілля». Усе це неможливе було б без колективу, без тих людей, з якими ви працюєте, яких ви підібрали. У вас дійсно настільки згуртований хороший колектив. Отож, про людей, з якими ви працюєте. Отож, власне, без наших колективів, без кожної нашої професійної людини, дійсно бібліотекар, який любить свою справу, це нічого не могло би бути. І тому дійсно дуже велика вдяка всім нашим тим професіоналам і фахівцям, які творчо підходять до роботи, обдумано, обґрунтовано, з цікавістю для наших користувачів. Це наша завідуюча відділом дошкільників і перших-четвертих класів пані Леся Багрич, бібліотекар Ірина Гаврилляк.
та заввідділом 5-9 класів Лідія Зварич, бібліотекар Галина Лико, бібліотекар абонементу Галина Шумейда і наш дуже суперпрофесіонал, комп'ютерщик, бібліотекар інформаційних технологій Олександр Коган. Всі вони творчі, розумно і дуже з великою любов'ю підходять для дітей. Але я б хотіла ще відмітити, що наші соціальні партнери – це дуже вагома нам допомога. Говорячи про сучасність, про допомогу бібліотекам з боку влади, з боку спонсорів, я згадала такий нюанс, скажімо, таке риторичне запитання. Багато хто зараз говорить, що бібліотеки віджили своє, що вони не потрібні. Чи це так? Ясно, що я скажу свого досвіду, своєї досвіду великої багаторічної роботи, що ні. Тому що це просто філософське питання. Бібліотека має майбутнє, і при тому велике майбутнє. Вона оновлюється, вона робиться не тільки то, що колись була просто бібліотека друкованої продукції, тобто паперова книга, вона збагачується електронною продукцією. Це DVD, аудіо, електронні книжки, інтернет-центри. І за ними тільки буде майбутнє. Чому? Тому що інформація буде доводитися до читача дуже швидко, більш якісно, більш конкретніше. І навіть якщо бібліотека майбутнього, вже казати про неї, це бібліотека така, яка працює в будь-який час для читача. Навіть може бути і вночі. Тобто, то буде така комп'ютеризація, що прийшов читач в будь-який час, карточку, як кажуть, як ми в банкомат вкладаємо і отримуємо гроші, а користувач буде отримувати книгу чи якусь інформацію, яка йому буде потрібна. Так що бібліотека майбутнього – це дуже великий, дуже потужний буде інформаційний центр для будь-якої людини, а для дітей ще і для дозвілля. Тобто, фактично, бібліотека, сучасна бібліотека – це осередок і хранитель форм, будь-яких форм інформації. Не тільки книжкової інформації, не тільки друкованої продукції, але, підкреслюю ще раз, бібліотека – це хранителька всіх форм інформації, доступної для читача чи для користувача в будь-який час і, що немаловажливо, цілком безплатно. Для студентів, для учнів це особливо важливо. Тому майбутнє фактично за бібліотеками. І підсумовуючи нашу сьогоднішню розмову, я б запитала таке. Коротко, як би ви сформулювали девіз сучасної бібліотеки? Девізом сучасної бібліотеки у нас завжди є, буде, це сучасний читач, сучасна бібліотека, до чого ми весь час намагаємось і робимо все, щоб дійсно так воно здійснилось. Дякую, успіху вам у вашій такій потрібній і благородній справі. А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні до Всеукраїнського дня бібліотек та з нагоди 70-річчя з часу заснування Стрийської центральної міської дитячої бібліотеки імені Василя Стефаника у нас в студії була заступник директора Стрийської міської центральної бібліотечної системи по роботі з дітьми Людмила Гаврушенко. Сучасна бібліотека. Сьогодні це, за словами відомого англійського письменника Геймана, бібліотека свободи. Свободи читати, свободи спілкуватися – це освіта, це дозвілля, це притулок і це доступ до інформації. Сьогодні це документно-інформаційний ресурс, доступний будь-якій категорії громадян. Нині книгозбірні – це інформаційні, культурні, освітні заклади, які роблять вагомий внесок у розвиток українського державотворення, сприяють розбудові громадянського суспільства. А бібліотечні працівники допомагають користувачам бути обізнаними у сучасних проблемах, пізнавати реальну картину світу, є справжніми помічниками і порадниками на шляху до вершин знань і мудрості народу.
Нині книжковий фонд бібліотек нашого міста стараннями міської влади нараховує близько 300 000 одиниць. Одночасно з творчим неспокоєм, ініціативністю і завзяттям бібліотеки використовують інтернет-простір, навчають своїх колег, читачів різних категорій і вікових груп техніці роботи, стратегії пошуку інформації, сприяють формуванню мережевої культури. Централізована міська бібліотечна система «Стрия» – одна з кращих на Львівщині і відома далеко за її межами. А заходи, що тут проводяться, творче життя, відзначаються своєю креативністю і різноманітністю, що, звичайно ж, приваблює мешканців та гостей міста. Отож, побажаймо сьогодні бібліотечним працівникам творчої наснаги, міцного здоров'я, натхнення і радості від роботи, щастя і добра, і, звичайно ж, нових успіхів у такій благородній просвітницькій справі. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Сьогодні вона була присвячена Всеукраїнському дню бібліотек. Наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре! Успіхів, оптимізму, хороших, гарних книг і чудової орієнтації в інформаційному просторі з допомогою нашої міської центральної бібліотечної системи, визнаної однією з кращих у Львівській області, та завдяки її прекрасним працівникам.